29 березня 2016 рік. Сьогодні другий-третій день тепла, такого вже хвиля тепла буде днів на 5. Ну, фактично вже починається весна. І бджілки вже, це вже вони після обльотів, вже було в лютому обліт, в березні обліт, і зараз вони дочекались, починають потрошку нести якийсь пилок, трошечки там небагато фактично. Але вже щось вони знаходять. Щось вони вже знаходять. Деякі несуть пилок з крупорушки, білі такі всі бджоли, деякі з мати-мачухи, вон жовтенькі полізли. Біленькі вони такі всі в муку вимазуються і несуть такий пилок. А в основному мати-мачуха зараз цвіте. А от, от біленька така вона. Вся вимазалася в крупорушці, які була. Я так думаю, що це... Чи можливо якийсь пилконос, що я не знаю, но... Така бджола, прямо ж вся покрита білим таким. А в основному мати мачуха зараз. Крокуси трошки цвітуть. Підсніжники закінчують цвісти, але у нас їх небагато тут. Мати мачуха жовтенька. Так що всіх пасічників вітаю з початком сезону 2016. Сподіваюсь, буде далі тепло і бджоли будуть розвиватись добре. Початок сезону 2016 року. Хвиля тепла. І бджілки вже працюють. Шукають дехто, що може.